Друзі, ми продовжуємо ефір «Рафаного ранку». І знаєш, от, можливо, хочете більше говорити про спорт і саме про футбол, про здобутки наших студентів, адже наші студенти дуже талановиті. Отож, студентська футбольна команда «Тернопіль ТНПУ» перемогла у фінальному матчі чемпіонату України, обігравши студентів колективу Національного університету державної фіскальної служби з Ірпеня з рахунком 3-0 і стала найкращою студентською командою сезону 2018-2019 року. Власне, про подробиці цього тріумфу розкаже тренер футбольної команди педуніверситету Василь Івгеш. Доброго ранку. Доброго ранку. Тут можна ще сказати заслужений працівник так фізичної культури і спорту. Тож класно. Вітаємо. Почнемо спочатку, як ваші хлопці потрапили взагалі на фінальний матч чемпіонату України серед студентів? Як проходив цей шлях до столиці? Ну, я скажу, що ми вже давно є учасниками студентських команд, тому що практично усі фінали, які зараз були за останні роки, ми є учасниками, практично фіналісти. Ну, 10 років нам не вдавалося виграти перше місце, все другий, третій, четвертий, але за останні роки ми вже вийшли в лідери, це в третій раз, які ми стали чемпіони серед студентів. Шлях, ви знаєте, важкий, тому що праця кожендневна, тренування, сніг, дощ, йдемо до того. Ну, і якщо взяти сьогоднішній розріз чемпіонату, то на сьогоднішній час було три зони. Була східна, південна, центральна і наша західна. І ви знаєте, важко було як ніколи, тому що команди ті роки, регламент був складений так, команди, які грали, виігрували перше місце, напряму виходили практично до чемпіонату. А тут навіть перше місце зробили плей-офф. І ми з'їхали ще плей-офф перше місце з третім Суми, тут практично вже кінець України там вже. Ну, і грали ми з такі ігри там і там. Ну, нам вдалося виграти там. Правда, важко було, проіграли, 3-1 виграли. Ну, і вдома виграли 1-0, попали в фінальну пульку. Фінальна пулька могла бути і планувалося бути, щоб було в місті Тернополь, ми до неї готувалися. Ну, в зв'язку з тим, що всі три київські команди вийшли, однозначно, що як би ми не хотіли, прийшлося нам одним їхати в Київ. Ну, переживали ми, тому що це фінал був на цей рік, як ніколи, цікавий, тому що практично це до мільйона стояло це перше місце, тому що команда за счет Федерації футболу їде практично в Іспанію, у Мадрид на чемпіонат. Ясно, що наші команди вузовські не мали такі кошти, ми поїхали. Ну, Федерація футболу з нашим президентом Кульком Іваном Івановичем вирішили проблему, щоб ми їхали на фінальну частину за їхній рахунок. Але спочатку був півфінал, так? Так, в Києві тоді ми приїхали туди, ну і ви знаєте, жребій та склав, що практично команди, які мали були, це ну як, ну суперники наші, вороги не можу сказати, а суперники Меркурій, які ми кожен раз в фіналі, останні три гри ніяк з ними, того року ми програли 2-0 в полуфіналі, і перед тим на Кубок Патріотів програли, ну тут вже думаю, так не може бути, ну, десь повезти не може бути. А що допомогло? В чому феномен саме цього? Допомогло, мені кажеться, що у нас і футболісти цікаві, ну і в них теж цікаві футболісти, навіть були з першої ліги, але десь мені сказалося, що вони недооцінили нас, тому що вони подумали, що ми з дороги, що нам важко, що ми там змучені. Так, і десь вони думали одно, і ви знаєте, вони забили швидкий гол. Ну і то їх заспокоїли, думали, так як все, 2-0, 3-0 буде. Ну нам не було куди відступати. Тому що, ви знаєте, третє місце на той час не встраювало нас, тому що практично поїздка йде тільки перше місце. І тоді буквально за 5 хвилин до закінчення першого тайму ми зрівняли. Зрівняв Когут Микола, вийшов, забив, ну вже нам легше стало. І ви сьогодні 45 плюс 1, забиваємо другий, 2-1, і вже в роздівалку йдемо. З перемогою, перемога. Ну я їм говорю, кажу, от бачите, футбольний Бог нам поміг, тепер вони в наших руках, їм треба забивати, рівняти. І ми зараз повинні сісти назад, построїли тактику від оборони, і на контрі їх половили там 3-4, пішло і 5. Так, то я хочу ще сказати. Хоча дуже результат не відповідає, бо то вже ми кураз ловили, вже понеслися, вже не можна нас було зупинити. Має бути правильна стратегія, правильна тактика від тренера, і звісно, мотивація. От мотиваційний дух. Я знаю, що у вас він є, адже от не одну перемогу ви здобули там і на всеукраїнських чемпіонатах, і на європейських чемпіонатах, і знаємо, що ви були головним тренером ФК Тернопіль, так, і просто згадуючи навіть Кубок України, це було щось фантастичне для Тернополя, адже ну давненько такого не було, я пам'ятаю, Шахтарем, так, так, але це чемпіон України, то ну просто можна було сказати нереально, але до того
стільки перемог, це теж завдяки вам, бо знаємо, що школи футбольні в нас слабші, ніж в Києві і так далі, але саме завдяки тому духові, мотиваційному, саме наших студентів, саме ваш дух, і саме і завдяки йому ми і перемогли. Дякую. Що можете відзначити і назвати найскладнішим у роботі футбольного тренера? Ви знаєте, однозначно, що найскладніше, що тренер будується, і я вчу, бо в мене вже наставники є тренера молодих, що вони, це саме головне, щоб знайти спільну мову з футболістами, щоб до них підбиратися. Ви знаєте, якщо взяти в футболі, зараз всі команди включені інтернет, які хочуть тренувати роби. Ну можна тренувати і нічого не вийде. Тут знайти той момент, де можна побігти, де не добігти, де зробити, де підготувати функціонально на першому місці. Тому що зараз тактично, бачите, команди грають, робота з м'ячом усі. Ну все залежить від того, всього, що команди рівні. Практично, дивіться, останній вищий лізі грає з першим на рівну. А як стають перші? Тому що треба бути цілеспрямованість і має бути стабільність. Стабільність і саме головне, що ті футболісти повинна бути одна сім'я. Якщо біжиш 100 метрів, пробіг, ти ручний чемпіон, а тут 11 біжить. Ти попробуй зібрати, де він був, що він вчора їв, де спав, в якому стані прийшов. Однозначно забираю десь великий успіх, де мені, я не збираю, забираю на базу. За день до гри, вони спляти, дивлюся, як вони спляти, годую, все, так. Не може бути нічого. Гостиниці зараз в Тернополі, то, де ми були, не у Києві були, я їх не випускав. Зараз ми їдемо в Іспанію, то мені Богданович ректор каже, що Василь Петрович, там нас вже чекає діаспора, нас чекають вже всі, там покажуть нам всі стадіони, то все. Я круто. Не хотів казати, що вони не вийдуть звідти. Тільки вже в кінці, як ми були в Росові, то я в кінці їх випустив. Де ми? Знаєте, відкрив ключ і все. Все було закрите, бо розумієте, є 16 команд, 12 жіночих, всі в городку живемо. Команди, які вилетіли, жіночі вилетіли, всі шоу, дискотеки. А як завтра грати? Так, а ми, так, дійсно, до цього а ми прийшли за перше третє місце, ми ніколи не йдемо десь так. Знаєте, як ті команди, які йдуть за 17 чи 15. Ну, така ситуація. Тільки, розумієте, перемога і тільки ігрова дисципліна і дисципліна в команді. І то у нас спрямовує, і ми знаємо, що ми прості, щоб стати великим, треба вігрувати. Ще, пане Василю, хочеться дізнатися більше про хлопців, на яких факультетах вони вчаться, бо от знаємо, що є так, а що не завжди там фізкультурники майбутні, от грають, але із фізмату, і програмісти, там художники, вчителі, там вчителі української мови, тому подібне. Ну, ви знаєте, скажу саме перше, не можу не згадати, наш ректор, який прийшов у нашу структуру зараз 2 роки, і ви знаєте, він настільки максималіст, він не признає ні другу, ні третю місць, тільки першу. Ну і він нас так спонукає. Ви бачите, він прилетів з Польщі на ігру, бо він був відряджений. Приїхало 60 чоловік в автобус болільників, то все підтримка наша з Тернополя. І повірте, одно дякуємо йому. Взяти велику увагу нам на факультеті фізичного виховання, там декан Омелянко, замдекана Боден, який в футболіста велика увага, знаєте, тому що ми виграємо. Взяти академію, дівчата виїжджають, у них теж велика увага. Так само ми на першому місці, тому що ми приносимо результати. Нас вуз, бачите, зараз їдемо вже в Іспанію, то буде писати Тернопіль педагогіку. Місто Тернопіль прославляємо і прославляємо наш вуз на тому всьому. Ну, однозначно, це підбор футболістів було у нас є педагогічні ліцеї ще, де набираємо діточок, готуємо, граємо в чемпіонаті України. Після діти поповнюють наші вузовські команди, це ТНЕУ поповнюють, ну всі ж. Є, і ми їх тоді набираємо. То не може бути так, бо 11 класу взяв, зробив футболіст. Іде роки. Ну і десь у деякій мірі ми із того всього доводимо. І на нашому факультеті, практично ми всі на факультеті, але є такі, що не буду лукавити, не здають незалежне тестування, поступають. Навіть на історичний у нас, на образотворче мистецтво. Задля футболу, можна сказати. Задля футболу, так. Бо не можемо їх викликнути хороший футболіст, ну не вдалося не дати. А потім ми його переводимо через рік-два, він стає на нас. Ну, але нам велика увага. У вузі хочемо подякувати всьому керівництву, бо такого не було, як зараз. Пане Василю, зараз ви їдете в Мадрид. Розкажіть більше про особливість цієї гри, в якому форматі там все буде проходити ці змагання. Ви знаєте, там в Мадриді зараз ми, ну знаєте, десь який солдат не думає бути генералом, то я собі теж згадував, йок, як би пасти в Мадрид, там, як з нашою командою, хоча ми заслуговували того всього, я собі ще зимою думав на тому. Ну і вже дітям говорив, знаєте, думаю, ну,
психологічно підняти і цілі поставити. Ну, ми ще не вірили, що таке може бути. Ну, вже зараз ми вже віримо точно, бо вже, от, вже паспорта готові. Вже паспорта, знаєте, вже деякі поїхали. 20-27-го числа? Ну, 18 летимо, 20-40 із Києва, із Бориспіля. А 28-го прилітаємо. Ну, і там ми вже зрозуміли, що одно, там формат є 16 команд з усієї України, там є рейтинг так само відбирається серед студентів, і 12 жіночих команд. Я так зрозумів, що ми летимо, ще жіноча команда з Харкова з нами летить на чемпіонат Європи. Ну, і я думаю, добре, що літаком, знаєте, бо якби їхати автобусом, то практично така жара і два дні у Іспанії, то одно. А так ми прилітаємо туди, зразу 18-й день відпочинку, підготуємося, ну і там вже живйовка зразу буде, я однозначно думаю, то буде це світити, показувати, який, з ким ми граємо, всі ігри буде проходити звідти, транслюватись будуть вони тут у нас. Класно. Да. А в якому місті будете грати? Мадрид. В Мадриді, загалом все буде в Мадриді. Все в Мадриді буде, так. Ага, і тренувальна база в Мадриді. Все. Там, знаєте, як приїжджаємо так, ми зійшли з літака, пише автобус, термопідголовику, ми сіли, в нього нас завезли на базу, нам показали, ви тут живете, там всюди розпорядок, хто там висить, все вибуває на англійській мові, з нами йде переводчик з Києва, їде з нами лікарі, все звідти нас, і там вже ми в тому режимі живемо. Кожен день там визивають наших керівників туди, на які плани, то, де граємо, що тут, що і світлі. І сідаємо автобусом, граємо, приходимо, відновлюємося. Ну, столова круглосуточно там, бо ігри різні, тільки з другої ночі до третьої там перекладають, нема. Ви вже всі деталі, всі нюанси? Ні, їздив на універсіаду зараз, скажу, в Сеулі був із збірної України зараз. Зараз наші в Неаполі їдуть на універсіаду, якраз 30-го вилітають наші збірники заставецькі, різні, які два когути попали туди. То таке трохи знаю. То, можливо, ви їдете на стадіон Реал Мадриду? Ну, я не можливо, можу там будете грати? Я думаю, на Реал Мадрид не будемо, ну там, повірте, одно, то не так, як у нас, там на кожному повороті стадіон. Там стадіон не є в нас, я не думаю, чи будемо там хороший стадіон. 10 років тому ви вже вигравали чемпіонат так Європи серед студентів. Розкажіть, пригадайте ті часи, як так тоді це було. Ну, ви знаєте, якраз таке не забувається. Його згадуєш кожен раз, і зараз 10 років пройшло. Приклад. Така сама картина була, ви знаєте, молоді, амбіційні, тоді Пердута зараз він грає, Годованих, Атласюк, Дубчак, Клекот. Ми туди поїхали теж, подивились, ми з німцями жили на поверсі, німці свою кухню, з тим всім, ми в футболках, шортах, бо щось похожі були на тих. Ну, але ми знали одно, коли на першу гру вийшли, ми грали з французами, вони десь, о, та ми тут лучші, то все. Ми на другий день грали з португальцями, єлі-єлі ми вийшли з зони. Я тоді зрозумів одно. Яке випускати, дивити на ті команди, не буде нічого. Тут одна осечка, ти вже вилетів, вже не догониш. Тоді все, карантин закрив. І до першого місця, вже колись ми в фіналі виграли, коли вже нагороджували, то вони мені кажуть, Василь Петрович, відпустіть нас. Погуляти, хоч місто подивитися. А проти кого у фіналі грали? Проти Івано-Франківський Факел, перша ліга. Дві команди були з України, але то вони привезли команду майстрів, і ми там в фіналі 1-0 обіграли. Ростислав Цік якраз голову. Ну, не такі вони вже і майстрі, ну, ні, можна сказати. Ні, на той час вони були, знаєте, перша ліга. Ага. Зато Факел був. Хочеться запитати, що пане Василь, Андрій Шевченко не телефонує до вас, головний тренер збірної України, каже, пане Василь, слухайте, згодом так, от кваліфікація до Євро, потрібні хлопці. От, можливо, тут гарно теж годують і все. От, в місто випускаю. Я скажу, я приніс флешку, і на флесі є якраз привітав нас і на українській мові Андрій Шевченко. Ага. Якраз себе дивилися, не знаю, чи знайшли наші там режисери ті. Ну, і Андрій поздоровляв на українській мові місто Тернопіль, футболістів Тернополя. Хоча це було до фінальної, він не знав, що чи виграю. Але він прилітав. Він вірив. Є, він нас і він. Ми всі були здивовані, що прилітає студентів з Тернополя і на українській мові. То вже цікаво було ж одно. Ну, таких контактів немає, у нього задачі великі, але у нас, розумієте, перспективні футболісти 19-20 років, однозначно їх всіх забирають. Тоді, коли була у нас команда майстрів ФК Тернопіль, ми бачили тих дітей там, в тій команді в них була перспектива. Ну, зараз, бачите, ми шукаємо Агронива, чи Агробізнес, десь йдуть першу лігу, йдуть у Ниву. Ну, я надіюся, що Сергій Віталійович поверне нам то, що в нас було, що в нас була гордість міста. Ну, вже мені десь сказали, як прийдеш з Іспанії, тоді будемо бачити, що будемо робити. Ну, я думаю собі одно, це народна команда була цих простих тернополян, дітей наших, які мали ціль попасти в команду майстрів десь 15 чоловік. Так, один-два попадає. Ви бачили, коли в нас було, і на Київ у нас був нині одна випускники, вийшли другі, і ми грали друга ліга, перша ліга, ми приводили, наповняли стадіони
до 14 тисяч, до 15, подивіться, з Чорноморцем, з Полтавою і з тим, які то ігри були. Ну, казали, що що там, там, Івіш прийде, другий зробить більше. Ну, ніхто прийшов, ніхто не може зробити. А все тому, що в нас сильна школа, і саме сильна школа від вас. От, ну, я би сказав, одно, знаєте, плюс праця тренерів, однозначно, ну, не можу сказати, і від міста. Від Сергія Віталійовича, який допомагає то все, і бачите, як то в футболі буває, коли ти віруєш, ти наверху, а коли проіграєш погано. Ну, навіть в тих бідах, що ми десь були, починали оп'ять знову, то він нас підтримував, він нам давав шанси. Я думаю, одно, що ми зробимо ще той ФК, щоб було. І хоч яка от два рази річку не переходять, ну, снаряд не падає. А підемо. З такими в нас, як на школи, як з перспективами. Просто шкода, дітей розбирають на різні команди. Зараз в ХА Львів забирали, там позабирали в нас. Ну, думаємося, ну чого не мають. А вже команда майстрів, вони ж не мають права забирати в нас. Не можуть тільки купити, бо ми професіонали. Угу. От таке нас. А так прийдуть, сім'ї виїхали, що ми можемо зробити? Але, ви знаєте, Тернопільська школа цілий час цінилася, і спортивна школа у нас до США є хороші тренера. І тут ми вже спрацьовуємося разом, на одно працюємо, щоб більше тернопільських дітей виявити і тягнути туди. Ну і бачите, це практично, колись ми брали ще Закарпаття, брали ми з Івано-Франківська, воно не оправдалося. Тому хоч вони верталися назад і нас лишали, то будемо краще працювати на місто Тернопіль, на наше. Так, але загалом можна ще сказати, що в нас найсильніша в світі всеукраїнська школа, там, до 20 років, ну це так, це ми це усвідомлюємо, наші хлопці – це чемпіони світу. Так, от, так, тому дуже круто, і це історично, і також я просто впевнений, що Тернопіль долучився до цієї перемоги, і, а саме в складі також є тернопільські хлопці. Ми вам хочемо побажати успіхів, перемог у Мадриді, можна сказати, просто, ну я просто не знаю, порвіть там всіх і прийти з кубком. Я ще добавлю, я не знаю, така поговорка була. Ми приїхали в Київ, та я собі думаю, ну вже в емоціях, знаєте, вже нагороджують, і я говорю, та ви знаєте, приїхав маленький каток з Тернополя, зім'яв три київські команди і взяв курс на Мадрид. Класно. Вони нас заскучили за нами 10 років, і німці, і турки за нами, ми турки, французи, там, знаєте, як, ну, то будемо з нами працювати. Бажаємо вам перемоги і успіхів у футболі. Дякую вам.